така – 250, така – 150. Про ціни на новорічні дерева і асортимент зараз розкажемо. 11 тисяч ялинок хочуть реалізувати у лісгоспах області в цьому році. Пропонують сосну звичайну і кримську. На сьогоднішній день лісогосподарські підприємства вже зайнялися заготівлею даних новорічних ялинок. Стосовно вартості, то в цьому році в середньому по області вона буде в районі 95 гривень за погонний метр ялиночки. А це на 6 гривень дорожче, ніж торік. Та все одно вигідніше, ніж на ялинкових базарах, де минулоріч метрова ялинка коштувала від 200 гривень. Державні лісгоспи є у Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Пологах і в Кам'янці-Дніпровській. Ялинки звідти продаватимуть у 25 місцях. 4 адміністративних будівлі, тобто території лісгоспів. Це буде 17 лісництв, які на місцях знаходяться, і там можна буде придбати. А також 4-5 майданчиків торгівельних безпосередньо по містах, де також ми будемо проводити реалізацію даних ялинок. На час свят ретельніше охоронятимуть ліси. Штраф за незаконну вирубку буде ще вищим. Мінімальний штраф за зрубане деревце буде в межах від 1020 гривень до 1540 гривень. Питання у поліції виникнуть і до того, хто таку ялинку купив. Тож обов'язково звертайте увагу на чіпи. Таким чином здійснюється маркування заготовленої ялиночки. Це свідчить про те, що вона є легальною і має свій номер. Новорічні ялинки вирощують на спеціально відведених плантаціях. Ними зараз зайнято 94 гектари, де росте 355 тисяч ялинок. 7-10 років. І потім дане деревце вже має той вигляд, в якому ми його бачимо кожен рік на Новий рік. Продавати ялинки розпочнуть орієнтовно з 10 грудня. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5.